Дорогі українці, доброго вечора. Чи може доброго дня або доброго ранку? З вами Олександра Амбруш, Хільфештаб України та проект МММ Віденського університету. І сьогодні ми поговоримо про час у німецькій мові. Як і в українській мові, доба у німецькій поділяється на 4 частини. Це Morgen, Tag, Abend і Nacht. День. О, вибачте, ранок, день, вечір та ніч, відповідно до яких ми вибираємо наше привітання. Зранку ми говоримо Guten Morgen. Вдень ми говоримо Guten Tag. Увечері ми говоримо Guten Abend. І вночі Gute Nacht. Також не забуваємо про універсальні Grüß. Gott. Servus. Та Hallo, про які ми говорили у попередніх відео. Ще ви можете почути у контексті часу наступні слова. Це Vormittag, Mittag і Nach. Mittag. Mittag – це обід. Час обіду – 12 година дня. Все, що було до цього – це Vormittag. Все, що після цього – це Nachmittag. Тобто Vormittag – перша половина дня. Nachmittag – друга половина дня. Ці слова дуже часто вживаються для того, щоб домовитися про зустріч. Наприклад, ми зустрінемося у першій половині дня чи у другій. Am Vormittag чи am Nachmittag. Якщо ви хочете з кимось зустрітися в обід, тоді ми скажемо zu Mittag. Також у німецькомовному світі дуже часто використовують прощання зі словом Nachmittag. Наприклад, einen schönen Nachmittag noch. Ця фраза вам потрібна, коли ви зустрінетеся з кимось, наприклад, у першій або другій годині дня. І ви знаєте, що у людини є плани на наступні кілька годин. І ви бажаєте, щоб ці плани були приємними, щоб людина з радістю провела наступні кілька годин. І тоді ви говорите «Einen schönen Nachmittag noch». Взагалі у Австрії особливо дуже поширеним є побажання гарного вечора, гарного дня, наступного гарного свята, якщо ви знаєте, що у когось буде свято, гарних вихідних. Зверніть увагу, ви будете часто це чути, і також говоріть це вашим німецькомовним співрозмовникам. А зараз ми поговоримо про те, як спитати у німецькій мові про час та як відповісти на це запитання. Для цього нам потрібна фраза «Wie spät ist es?». Буквально вона перекладається як
Як пізно це є? Тобто, наскільки зараз пізно? Відповісти на це запитання можна з допомогою фрази Es ist X Uhr. Наприклад, es ist ein Uhr. Es ist 2 Uhr, es ist 4 Uhr. Якщо ми говоримо про другу половину дня, тоді es ist 16 Uhr, es ist 18 Uhr і так далі. Якщо ви також можете сказати es ist 3 Uhr, маючи на увазі 15-ту годину, тобто 3 дня по 3-ю годину по обіді. І, але вам у цьому випадку обов'язково треба додати слово nachmittags. Тобто по обіді. Ви так само можете сказати es ist 11 Uhr. І маючи на увазі першу половину дня, і тоді вам треба додати фразу vormittags. Щоб не подумали, що ви говорите про 23-ю. Можливо, дехто з вас звернув увагу на те, що у нас з'явилося видозмінене слово eins, один, ein. З попереднього відео про числівники ви знаєте, що слово eins це є один у німецькій мові. А зараз наша фраза звучить Es ist ein Uhr. Це тому, що якщо після eins стоїть слово Uhr, коли ми говоримо про час, то ця S вона зникає. Будь ласка, запам'ятайте це. А як ми будемо говорити про хвилини? Адже у добі є не лише години, а й хвилини. Для цього нам потрібні два маленькі слова. Це nach і vor. Вони означають vor – перед, nach – після. Якщо ми говоримо з вами про хвилини до половини якоїсь години, наприклад, до пів на п'яту, тоді ми використовуємо слово nach. Es ist 10 Minuten nach 3 Uhr. Якщо ми говоримо про хвилини після половини якоїсь години, тоді ми використовуємо vor. Es ist 10 Minuten vor 4 Uhr. Зараз за 10 хвилин четверта. Якщо ми говоримо про половину якоїсь години, про, наприклад, пів на четверту, тут не вистачає дечого в українській мові. Тоді ми скажемо слово halb. Зараз пів на четверту, es ist halb vier. Якщо вам ці маленькі слова vor і nach не спадають на думку, тоді ви можете скористатися найпростішим способом і просто сказати es ist 15 Uhr, 10 Minuten. Ось і все. Є ще два корисні слова у німецькій мові, пов'язані з часом, які вам слід знати. Це viertel та dreiviertel. Viertel – це чверть, 15 хвилин. Dreiviertel – це три чверті, 45 хвилин. В українській мові ми можемо сказати так само, як у німецькій. Зараз чверть на п'яту. У німецькій це буде звучати як Es ist Viertel 5 Uhr. Можете додавати, можете ні. Але і також ми можемо сказати в німецькій Es ist 3 Viertel
Але в українській ми не можемо сказати зараз чи три чверті на п'яту. У цьому випадку ми говоримо зараз за чверть шоста. Будь ласка, запам'ятайте, що це є різниця між українською і німецькою мовою. Німецькомовні люди дуже полюбляють слово «трайфіатер». І просто запам'ятайте це як їхню особливість. На цьому ми завершуємо наш урок про час. Дякую вам за увагу і до наступних відео.